У росіян немає сил для захоплення Донецької та Луганської областей цього року. Таку думку на сторінках Wall Street Journal висловив голова ГУР Буданов. Розвідник визнав, що Збройні сили України через брак зброї та особового складу зараз перебувають у важкому становищі. Але Росія теж має проблеми. За словами Буданова, окупанти слабо навчені, снарядів і танків вони витрачають більше, ніж виробляють. Також у росіян явна нестача ракет. Цитую: «Останніми тижнями ракетні удари по українських містах припинилися, оскільки російські поставки закінчилися». Видання додає, що описаний Будановим сценарій є оптимальним для Заходу. Якщо Україна зможе у поточному році провести оборону та відновити сили, то у 2025 році Збройні сили України можуть перейти у контрнаступ. Ну і генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що Росії вдалося захопити Авдіївку завдяки співпраці з Іраном та КНДР, а також нарощенню виробництва і мобілізації додаткових сил. Тому генсек наголосив на важливості того, аби союзники по НАТО надавали військову підтримку, боєприпаси та інші види допомоги Україні. Ми не віримо, що той факт, що українські війська відступили з Авдіївки, сам по собі істотно змінить стратегічну ситуацію. Водночас це нагадує нам про те, що Росія готова пожертвувати багатьма солдатами лише задля незначних територіальних здобутків. Союзники по НАТО повинні надати військову підтримку, боєприпаси та інші види допомоги Україні, щоб вона була здатна продовжувати боротьбу з російськими загарбниками. Ракета з Північної Кореї, випущена Росією по Україні, містила американські та європейські компоненти. Таких висновків дійшов британський центр дослідження зброї в конфліктах, проаналізувавши 290 компонентів із залишків балістичної ракети, якою росіяни влучили по Харкову 2 січня, виявили не менше як 75% компонентів, які було розроблено, виготовлено та продано у Північну Корею зі Сполучених Штатів. Ще 16% знайдених в уламках ракети мають європейське походження. І лише 9% із підприємств, зареєстрованих в Азії. Ба більше, за висновками експертів, ракету виготовили максимум торік. І до РФ вона потрапила у надзвичайно короткі терміни. До 7 зросла кількість поранених внаслідок ворожого обстрілу Краматорська. Напередодні росіяни поцілили у промзону та житлову забудову. За попередньою інформацією, ракетами Х-22. Фільтрувальна станція, яка очищує воду, знищена вщент. В обласній адміністрації повідомляють про перебої з водопостачанням. Одна людина загинула в Костянтинівці. Вночі росіяни випустили 3 шахеди по Добропіллю. Поранено 2 людей. В ДСНС уточнили, що внаслідок ударів по Покровському району поранено 4 рятувальників. Один із безпілотників влучив у будівлю, де вони проживали. Крім того, внаслідок ракетного удару по місту Дружківка пошкоджено будівлю пожежно-рятувальної частини. Люди не постраждали. У Куп'янську, що на Харківщині, ворожий дрон влучив у цивільне авто. 2 чоловіків загинули, і жінка в лікарні. Всі вони працювали на місцевій фермі і після зміни поверталися саме додому. Ну і цієї ночі російські окупанти знову били по Херсону та області. Під вогнем приватні та багатоквартирні будинки. Поранення отримали 3 містян, 2 жінки 57 та 39 років, а також 25-річний чоловік. Усім потерпілим лікарі надали меддопомогу на місці. Росіяни били з артилерії, мінометів, танків та безпілотників. Під удар потрапила і домівка родини, які, втікаючи від великої води, евакуювалися з мікрорайону Корабел. Цієї ночі їх нові оселі обстріляла Росія. Чайковського нанесли до річки. Нас там 2 рази обстріляли, а потім затопили. 6 метрів стояла вода. Ми лишилися всього. І ви переїхали сюди? Так. Да. Згрів був, тільки все тріщало, і ми втекли в коридорі, сиділи, як був зрив. Ну, що характерно, що воно летіло без звука, не було бахкання цього. Тільки вже коли вогонь, тоді вже дуже-дуже страшно. Росіяни на фронті продовжують використовувати отруту. На Запоріжжі та Донеччині зафіксували 4 факти скидання гранати із хімічною речовиною сльозогінно-задушливої дії. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Утім, наші сили оборони дають відсіч ворогу. Ракетні війська та авіація вдарили по 20 районах зосередження особового складу, озброєння та техніки противника.
Гарячими напрямками залишаються Авдіївський, Мар'їнський та Бахмутський, зокрема у районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. Збройні сили України вдарили по полігону армії РФ під час шикування. Знищено щонайменше 60 окупантів. Російська служба BBC повідомляє, що Збройні сили України 20 лютого ймовірно завдали удару 2 ракетами з РСЗВ «Хаймарс» по полігону біля села Трудівське у Волноваському районі Донецької області, де саме в той момент шикувалися російські окупанти. Тоді на полігоні прибували військовослужбовці 36-ї гвардійської мотострілецької бригади. У момент удару військовослужбовці начебто очікували на прибуття командувача 29-ї армії Східного військового округу генерал-майора Олега Моїсеєва. Але дочекалися «Хаймарса». Офіційно в Збройних силах України ситуацію поки не прокоментували, а от за попередніми даними від самих окупантів, внаслідок удару загинули понад 60 солдатів.